6 липня у Житомирі. В ефірі каналу СК1 розпочинається інформаційний вечір. Свіжа добірка новин від наших журналістів просто зараз до вашої уваги. Мене звати Назарій Томчук. Вітаю вас. Далі говоритиму про таке. Заступник міського голови розказав про транспортну реформу. На Житомирщині зафіксовано спалах африканської чуми свиней. У Житомирі святкують Івана Купала. 29 засуджених виявили бажання пройти ЗНО. КВНщики дали концерт в зоні АТО. Про ці та інші новини далі. Бойовики зривають процес обміну затриманими. Про це на традиційному брифінгу у понеділок розповів речник адміністрації президента з питання ТО Андрій Лисенко, відповідаючи на запитання журналістів, передає «Українська правда». Ворогуюча сторона не йде на зустріч, масового обміну не відбувається. Українська сторона ініціює ці обміни, однак останні півтора місяці ми не бачимо зустрічних дій ворога, сказав Лисенко. Заступник міського голови Євгеній Демчик провів прес-конференцію щодо транспортної реформи у Житомирі. Спілкування з журналістами пройшло в дискусії з членами виконавчого комітету. Детальніше знає Андрій Іванюк. Громадський транспорт у Житомирі буде розвиватись. Євгеній Демчик зібрав прес-конференцію задля ознайомлення громади та преси з найближчими планами розвитку ТТУ та маршрутного таксі. Але з першим виступом Дмитра Ткачука прес-конференція перетворилася на дискусію між заступником міського голови та членом виконавчого комітету, якого досі непокоїть питання проведення конкурсу перевізників. Результати конкурсу були, якщо не завідомо відомі, то принаймні сплановані. І під час його процесу робилося все можливе для того, щоб вони були реалізовані. Зокрема, тези про те, що перевізники пішли на такий непростий договір, де чітко говорять про те, що це була домовленість, якби що перевізники приймуть договір, який, можливо, для них не є таким зручним і вигідним, натомість вони отримують гарантовано перемогу на маршрутах, отримують договір не на 3 роки, як то могло бути, а на 5 років. Заступник міського голови заявив, що конкурс був відкритим та чесним. Далі з паном Євгеном спілкувалися на тему встановлення нових зупинок, зміни маршрутів, а журналісти цим часом не розуміли, навіщо їх запросили на дану прес-конференцію. Врешті почути, що ж за нововведення чекають на Житомирі. Мариан, ми змогли по завершенню прес-конференції. Єдина система електронного білета – це карта Житомирянина. Ви знаєте, сьогодні став вопрос проблеми перевозок льготних пасажирів. Да? І сьогодні ми не можемо в ручному режимі контролювати, коли сьогодні там, ви бачите ситуацію, де виталкують з маршрутки, а у нас там тільки 2 пільгових міста. Законодатель предусмотрел, що якщо є ці категорії, їх повинні перевозити. Єдина карта, єдиний проїзний білет дає право пользуватися во всьому транспорті, включає маршрутне таксі і комунальний транспорт. Тобто найближчим часом на нас чекає один електронний квиток на весь транспорт. Таким чином міська влада зможе контролювати пасажиропотік і вдало додавати або знімати транспорт з тих чи інших маршрутів. Щодо фінансової складової нововведення у міській раді заявляють, проблем не буде. Ви знаєте, 9 мільйонів заложено в бюджеті для провадження електронного білета в трамвайно-тролейбусному управлінні. Ми зараз об'являємо тендер, но самое главное, что эту инвестицию на себя разделили и перевозчики. Подписав договор, взяв обязательство на то, что после внедрения системы в трамвайно-тролейбусном управлении в течение 3 месяцев они обязуются установить эту систему. Чекаємо на нову електронну систему оплати у транспорті, а від чиновників – залагодженої роботи задля однієї мети – покращення життя житомирян. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1. На Житомирщині під час операції «Мак» правоохоронці вилучили декілька тисяч наркотичних рослин. Рослини знайшли на подвір'ї пенсіонерки. Подробиці у сюжеті. На Житомирщині триває операція «МАК». Наразі вона знаходиться на початковій стадії і буде проходити до кінця вересня поточного року. На сьогоднішній день уже обстежено більше 3 тисяч присадибних ділянок і сільськгоспідприємств. Вилучено незаконних посівів більше ніж 5 тисяч рослин маку і коноплі. Зокрема, нещодавно працівники Малинського міськвідділу міліції виявили на присадибній ділянці 75-річної мешканки села Устинівки незаконний посів маку. Увесь мак спололи. Всього на городі нарахували 85 рослин снодійного зілля. Нині вилучене направлено на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС. Станом на сьогоднішній день було вже викрито близько 25 фактів незаконних посівів, по яких відкриті кримінальні провадження за статтею 310 Кримінального кодексу відповідальні. Вказана стаття передбачає відповідальність штрафом від 100 до 500 мінімумів неоподаткованих доходів громадян, обмеженням волі до 3 років, а також позбавленням волі до 6 місяців. Правоохоронці закликають громадян дотримуватися чинного законодавства та у разі виявлення посівів нарковмісних рослин повідомляти органи внутрішніх справ. Конфіденційність гарантується. Марина Вишинська за матеріалами Управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.
5 липня в 30-му кварталі Більківського лісництва Радомишльського району було виявлено загибель дикого кабана. Про це повідомляє прес-служба Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України. При дослідженні відібраних проб біоматеріалу в Державному науково-дослідному інституті з лабораторної діагностики та ветеринарної санітарної експертизи встановлено діагноз африканська чума свиней. Разом із тим, як повідомляє прес-служба Житомирської облдержадміністрації, з метою непоширення інфекції на інших тварин на навколишній території накладено карантин на 40 днів. Також ОДА зазначає, що всі свиноферми на території Радомишльського району тепер працюватимуть у закритому режимі, а в зоні осередку проводиться відстріл дикого кабана. Переселенці в санаторії Тетері вже майже місяць живуть без води. Деталі дізнавалась наша журналістка Яна Черпицька. Технічна вода. І то не завжди. Ні питьову, ржаву воду. Ні постирати, ні покупатися. Ось так переселенці з окупованої території вже місяць живуть в санаторії Тетерів. У більшості з них важке фінансове становище. Людям просто ніде і немає за що жити. Стріляють. Везде. Все деньги, навіть більше, ніж їх потрібно, уходять тільки на лікарства. Перших переселенців санаторій почав приймати майже рік тому. Тимчасовий притулок знайшли близько 400 людей з усіх куточків окупованої території. Проте з часом люди почали від'їжджати, за словами переселенців, через жахливі умови існування. Наразі в санаторії Тетерів проживає 230 чоловік, в основному жінки та діти. Потім знову люди почали приїжджати, а куди нам діватися? В Донецьке дом спалили, нету ничего. Как вам живется? Расскажите. Мягко говоря, желательно лучше. Поки переселенці жалілися на умови проживання, в санаторії якраз тривав час обіду. Запрошують і нашу знімальну групу. Кухарі показують зварений гречаний суп та кажуть, що вже на завтра продуктів немає. А на завтра ж у нас залишиться гречки ще на два рази і все, і рис один. Більше нічого немає. Нас ніхто нічого не закупає. І нам зарплати не дають вже давно. Нам треба роботу шукати. Не знаємо ще поки, куди нам будемо шукати. Оскільки директора на місці не виявилось, ситуацію прокоментувала головний бухгалтер, яка зазначила, що переселенці не платять за проживання, а коштів, які виділяє Житомирська обласна державна адміністрація, вистачає лише на зарплатню та господарські роботи. Проте цифри досить немалі. В місяць від 170 до 220 тисяч гривень. На запитання, на що йдуть кошти, бухгалтер не одразу змогла дати відповідь. Ну, що це саме, розкажіть. Заробітна плата, що ще? Ну, матеріали, наприклад, десь щось поламався замок. Скільки людей працює? Ну, там загальна кількість, наприклад, взимку було 25 чоловік, а зараз 10. Продукти – це все волонтерські надходження. Тобто обласна державна адміністрація дає кошти лише на зарплатню? Ні, утримання. За словами головного бухгалтера, працівники санаторії самі не отримують зарплатню з березня, а до кого звертатись не знають. Будемо подавати суд. А на кого будете подавати? Ну, я навіть не знаю, у нас є договір з райдержадміністрацією, то я не знаю, треба з юристом проконсультуватися. Голова Житомирської обласної державної адміністрації, коментуючи ситуацію, розповів, що минулого тижня вже мав розмову з переселенцями, які проживають в санаторії Тетерів, і вже знає, як вирішити ситуацію. Ми повинні розділити два поняття. Перше – це проблеми переселенців, а друге – це про проблеми майнового комплексу Тетерів. В даний час я бачу вирішення, це все-таки переселення, надання можливості жити переселенцям в інших місцях, пристосованих для цього. Проте наразі залишається відкритим питанням того, що переселенці не хочуть залишати санаторій, побоюючись, що їх залишать без нічого або переселить в непридатні для життя будинки. Ді по запрошенню Укрпрофоздоровниці, вони там заселили цей, обласна влада згодилась на це, компенсує санаторію. Тобто, ну, але це не є їхнє постійне місце проживання, де вони мають проживати. Ми можемо і зробити інші умови, і комфортні. Це не значить, однозначно не значить, що ми їх будемо поселяти в місця, які не пристосовані до житла. Слідкуйте з розвитком подій у ефірі телеканалу СК1. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, Світлана Дворок, телеканал СК1. У Житомирі святкують Івана Купала. Свято триватиме до півночі. Організатори підготували масу різноманітних заходів – концерти, плетіння вінків, ворожіння, купальське багаття та стрибки через нього.
Вже із 16-ї години на центральному пляжі гідропарку почали збиратись житомиряни та гості міста. В рамках святкування планується маса різноманітних заходів – плетіння вінків, ворожіння, стрибки через купальські багаття. Кожен, хто прийшов на свято, може насолодитись концертною програмою за участю українських гуртів. Під час концерту також проводиться збір коштів на потреби армії. Житомиряни в захваті від традиційного купальського гуляння. Це для мене Івана Купала, ну це звичайна асоціація з моїми пращурами, з моїми дідусем, бабусею. І, скажімо так, у мене асоціація йде це село, річка, дівчата в вінках, красивих платях українських. Це для мене асоціація. Я люблю нашу Україну, люблю наші традиції. Я патріотка. Житомир то взагалі було, є і буде місто саме кльове, саме суперове. По тій простій причині, що я сам родом звідси. Тому по-іншому воно ніяк не може бути. Щодо виступу, це сьогодні такий святий чудовий день, як День Івана Купала. І мало того, ще й день поцілунків, так що ми можемо цілуватися. Я сьогодні прийшла на свято Івана Купала, дуже обожнюю українські традиції. Обов'язково буду пригати через те полум'я багаття. Относіться к этому празднику, ну, як щастя. Веселья какого-то, украинского патриотизма, ну и просто отдыхать и радоваться всеми людьми, которые отдыхают здесь. Свято Купала триватиме до опівночі. Для забезпечення перевезення пасажирів на час проведення фестивалю Житомирське трамвайно-тролейбусне управління продовжило час роботи тролейбусів за маршрутом номер 15А «Гідропарк, вулиця Селецька». Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1. В колоніях Житомирської області засуджені здають ЗНО. Наразі вже шестеро в'язнів склали іспит з історії. Як твердять тюремники, для незалежного оцінювання створені всі умови. Детальніше – Марина Вишинська. В установах виконання покарань Житомирської області 29 засуджених виявили бажання пройти зовнішнє незалежне оцінювання 2015. Зокрема, 6 липня у виправній колонії номер 4 шестеро засуджених склали іспит з історії України. З загальної кількості засуджених, які виявили бажання взяти участь у ЗНО, переважаюча більшість написала, що будуть вступати на професію правознавець. Крім того, також деякі засуджені планували отримувати вищу освіту за напрямками фінансів, будівництва, а також агропромислового комплексу. Аби підготуватись до іспиту, засуджені мали вдосталь часу і всі можливості. Здавав математику, алгебра, геометрія, здавав український язик. По математиці ще не знаю, український язик там 106 балів. Ну, в принципі, я взагалі не дурак, ну, я зі школи вчився, а по часу, ну, я так для себе брав книги, читав. Є бібліотека, пожалуйста, в будь-яке свободне час йдеш і учиш. Зовнішнє незалежне оцінювання проводили представники Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Засудженим детально роз'яснили умови та порядок проведення іспиту та уточнили окремі деталі. Уже не вперше зовнішнє незалежне оцінювання проводиться в закладах пенітенціарної системи. Як розпочиналася ця безпосередня процедура ще в 2010 році, і, наскільки мені відомо, перші учасники ЗНО, що склали тестування безпосередньо в місті Житомирі, вони звільнилися і закінчили, і навіть успішно працевлаштувалися. Засуджені можуть навчатись на заочних відділеннях тих закладів, з якими укладено угоду про співробітництво. Двоє засуджених до довічного ув'язнення минулого року отримали дипломи бакалавра. На даний момент вже вони закінчують, в принципі, всі необхідні процедури для того, щоб отримати магістра. Фактично, навіть в такій ситуації людина може планувати все-таки своє життя подалі і будує плани, незважаючи на що. Є й такі, які не набрали необхідну кількість балів на попередніх іспитах і були недопущені до іспиту з історії України. Таким чином, із 11 цього разу за партами сиділо всього шестеро засуджених. Щось не вистачило, видно, треба було більше готуватися. Хотів поступати в МАУП на економіста, але так як не склав, то доведеться іншим разом. Незабаром засуджені отримають результати тестів, з якими матимуть змогу вступати до навчальних закладів. Марина Вижинська, Юлія Парух, телеканал СК1. Протягом тижня члени Асоціації КВН України їздили по містам Сходу. В прифронтових населених пунктах пройшли гала-концерти, виставки, флешмоби. Від нашого міста їздили дівчонки із Житомира.
Члени Асоціації КВН України відвідали 5 міст у зоні АТО із проектом «Проти ненависті». Протягом тижня молодь із Асоціації КВН Україна об'їздила 5 міст прифронтової зони. Жителі Краматорська, Слов'янська, Святогорська, Сєвєродонецька, Рубіжного познайомились із виставками робіт художника-карикатуриста Василя Вознюка, фотографа Асоціації КВН Україна Сергія Денисенка, стали учасниками флешмобів «Молодь проти ненависті» та побували на освітніх семінарах-тренінгах «Права людини та мова ненависті онлайн». Проект, який допомагає объединить Украину, тем более в такое нелегкое время, которое, мы надеемся, очень скоро закончится, вся Украина будет единая, север-юг, запад-восток. Нужно разубеждать, если кто-то еще до сих пор не убедился, что единая страна. А в этом очень серьезно помогает КВН. КВН объединяет. У кожному из прифронтових міст прийшли гала-концерти КВН-команд з Маріуполя, Черкас, Вінниці, Чернігова, Сєвєродонецька, Краматорська, Рубіжного, Харкова. Житомир представляла команда КВН «Дівчонки з Житомира». Огромне, звісно, удовольствие от команди «Дівчата з Житомира». Ну, вы знаете, я смотрю на девчонок этих, и у меня появляется такой стимул давать людям действительно радость, открывать для них душу. Члени Асоціації КВН України розповідають, що таким чином вирішили допомогти українцям, які бачили війну на власні очі, тим, що вміють найкраще – позитивом. А той, хто сміється, не боїться. Яна Чорбицька, Юрій Вінниченко, телеканал СК1. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Дякуємо, що ви з нами. Хай вам щастить. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Збірна Чилі з футболу – володар Копа Америка. Вперше за майже 100-річну історію турніру. Чилійці здолали Аргентину у серії післяматчевих пенальті – 4-1. Основний та додатковий час матчу завершився нульовою нічиєю. Футболісти Чилі реалізували усі свої спроби, а в аргентинців ворота влучив лише Мессі. Нагадаю, що Копа Америка цьогоріч приймала саме Чилі. Отже, домашня перемога на турнірі для збірної стала вдвічі ціннішою. Месі фактично вмовляли взяти приз найкращому гравцю Копа Америка. Через форварда збірної Аргентини було затримано церемонію нагородження. Про це повідомив італійський журналіст Танкреді Пальмієрі у власному твіттері. За його інформацією, організатори вмовляли спортсмена забрати приз, а сам Лео пристрасно відмовлявся отримувати індивідуальний бонус, який додавався до гіркої поразки Аргентини. Київ офіційно став кандидатом на проведення фіналу футбольної ліги чемпіонів. Мова йде про сезон 2017-18. Про це на власній сторінці у Твіттері написав президент України Петро Порошенко. Цитую. «Євро-2012 в Україні було, Ліга чемпіонів буде». Нагадаю, на клубному рівні подібних фіналів українські стадіони ще не бачили. Збірна США виграла жіночий чемпіонат світу. Суперником американок була збірна Японії з футболу. У цьому матчі японкам відверто не пощастило, адже вже на 5-й хвилині вони програвали 2-0, а на 16-й – 4-0. За цей час хет-триком відзначився нападник Штатів Кайрі Ллойд. Підсумок матчу – 5-2. А у матчі за третє місце Англія обіграла Німеччину з рахунком 1-0. Команда США стала першою жіночою збірною, яка тричі перемагала на чемпіонатах світу. Олег Верняєв став першим у багатоборстві на універсіаді. Завдяки вдалому виступу нашого гімнаста, скарбничка збірної України поповнилась золотою нагородою. Срібло завоював японець Нономура, а бронза – американця Моуді. У загальнокомандному заліку на універсіаді у Кванджу Україна йде на 8-му місці. 3 золотих нагороди, 1 срібна і 2 бронзових. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону України та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними! Thank you.